99-річний чернігівець Михайло Єдомаха відмовився від голосування на дому і сам прийшов на дільницю віддати голос за свого кандидата в президенти України. Він найстарший виборець на своїй дільниці, сказала UA Чернігів голова комісії Марина Гуляй. Чоловік не пропустив жодних виборів, каже, і ці не стали виключенням. Деталі далі у сюжеті. Михайло Єдомаха вдягає свій святковий костюм і краватку. Так 99-річний виборець разом з дружиною готується йти голосувати. Оце це його регалії, ордени, медалі. Застібайте. От таке. Так. Ну от, зараз галстук поправимо йому. Він завжди, знаєте, він, ну як вам сказати, чиновник бивший, завжди галстук носить, а це йому 100 років, а він кожен день. Я родився в 19-му году при совєтській власті. Я у культурі проработав більше 30 років, займав різні должності. Я бачу Україну майбутнє, це багата країна, все можливо, особливо трудолюбивий народ. От. Все тут є. Він публічна людина і завжди він і сам на виборах брав участь, і завжди до виборів відносився дуже, ну як, серйозно. Отако, підправили. От. Все хорошо. Паспорт взяли? Взяв. Ну от, добре. Їдь на вибори де. Разом родина Єдомаха 25 років. Так, кожні 5 років вони разом йдуть на дільницю, яка поблизу їх будинку у 22-му ліцеї. У кабінку для голосування Михайло Єдомаха заходить не один. Разом з ним чоловік, який стояв у черзі на голосування. Це не є порушенням, каже голова дільничної комісії Марина Гуляй. Голосував він в кабінці в супроводженні, ну, щоб розуміли, що це не порушення. Человека, который тоже пришел на дельницу, он не является незнакомым никем для него и имеет право чужой человек зайти в кабинку, помочь человеку в возрасте, который не может сам проголосовать. У нас на дельнице приблизительно где-то около 10 таких жителей от 25-го года и немножко выше. Вот, обычно они голосуют на дому. У нас есть 6 человек надомников, и из них 3, которые старшего возраста, к которым пошли наши члены комиссии, ну, голосовать на дому. Такой, который приходил к нам, этот 99-летний мужчина, он у нас голосовал и прошлые выборы как бы женой, и опять же он как бы пришел на дельницу, сам сказал, что к нему как бы домой не нужно приезжать. Будем ждать результатов выборов, а потом будем трудиться, да и все. Будем ждать, как новый президент прийме новые законы. Вот. Ну, або ж той президент, або той, який переможе. Ми їм обом бажаємо натхнення і доброї праці. Дар'я Янушкевич, Євгеній Довбня. Новини на UA Чернігів.